Енергоджерела за 13-19 лютого. Олександр Селищів відвідав ДТЕК Покровську СЕС та ДТЕК Нікопольську СЕС. Протягом кількох днів у лютому генеральний директор ДТЕК ВДЕ Олександр Селищів відвідував генеруючі підприємства компанії. Під час візитів на ДТЕК Покровську СЕС та ДТЕК Нікопольську СЕС колеги провели зустрічі з колективами станції, обговорили нагальні питання, оглянули генеруюче обладнання. Поїздка на нещодавно звільнену від російських загарбників ДТЕК Трифонівську СЕС була насиченою обговоренням питань щодо подальшого відновлення роботи станції та збільшення видачі потужності в енергосистему України. Компанія додатково взяла на роботу 3 бригади працівників, щоб прискорити відновлення обстріляної та пограбованої росіянами сонячної електростанції в Херсонській області. Щодо інших новин тижня. Київ отримав від французьких партнерів 2 сонячні електростанції. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.